11-річний Руслан Джафаров розмальовує полотно під назвою «Козацький дух», на якому зображений козак, котрий йде по степу з конем. Руслан каже, тема козацтва йому цікава з дитинства, тому у вільний від навчання в ліцеї час він розмальовує картини за номерами. Мені дуже довго треба це все розмальовувати. Оці от перші деталі самі складні йдуть, і я намалював козака, а зараз я буду малювати небо. Перша картина, яку розмалював Руслан, це була картина з зображенням марки потонувшого руського корабля. Мені це дуже сподобалось, я почав шукати, і ми знайшли її в інтернеті, і я її почав розмальовувати спочатку. Потім я зрозумів, що це мені виходить в мене, що воно мені подобається, і я почав малювати інші картини. Ще одну картину, котру намалював Руслан із тризубом та мечами на чорному фоні, розіграли у лотерею. 49 учасників прийняло участь у розіграші і зібрано 38 857 гривень. Друзі, вітання! Сьогодні ми розіграємо з вами картину, яку намалював наш найменший волонтерчик Русланчик. Руслан Джафаров каже, почав допомагати військовим з осені 2022 року. 11 тисяч гривень власних заощаджень віддав на придбання Мавіка. Я віддав Людмилі Володимирівні своїх 11 тисяч, і потім Людмила Володимирівна запустила фонд, щоб зібрати гроші на дрона. Коли мені це мама сказала, що ми назбирали всі кошти, я ледве не плакав, і в мене просто була така радість в душі. На знак подяки військові Руслану підписали і подарували прапор. Ще один прапор. Його Руслан отримав у подарунок від бійців за посилку, у котрій він надіслав власноруч приготовлену випічку та солодощі на передову. Цей прапор мені передав Руслан. Він дізнався про мене, коли я передав посилку. Дізнався, що це зробив я, і він мені надслав відео з подякою. Розписалися хлопці мені тут на прапорі. Це я роблю льодяники для військових. Льодяники, каже Руслан, почав робити за маминим рецептом. Я подумав, що потрібно робити хлопцям теж такі цукерки, щоб згадували дитинство і насолодження такого було. У кожну посилку, що збирає на передову, каже Руслан, входить більше 100 смаколиків. Роблю приблизно 70-80 кексів і десь приблизно до 50 цукерок, десь так виходить в кожному ящику. Я даю туди такі каші швидкого приготовлення, щоб вони швидко могли перекусити і бігти на бій. Під наглядом мами Руслан довів карамельну суміш до кипіння і потім розлив її по формах для застигання. Окрім цукерок, я ще готую кекси. Я їх теж передаю військовим. Усе це Руслан також передасть на передову. Я зараз відкриваю дуже особливу коробочку. Вона мене зацікавила. Біла шапка цукерок. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.